17 по 20 липня на Рівненщині триває всеукраїнський тренінг «Лідерська академія». Молодь із 21 області України завітала у регіон задля обміну досвідом своїх громад, отримання нових навичок і знань. Захід організовує наймасштабніший екорух «Let's do it Ukraine». Нам 10 років, ми об'єднуємо молодь, і за 10 років існування в наших проєктах взяли участь понад 3,5 мільйони громадян. Ми присутні в кожному регіоні. У програмі заходу розвиток екозвичок та лідерських компетентностей, робота над екосвідомістю населення, перш за все молоді. Тренінг – це теоретичний етап. Впродовж наступних 2 місяців молодь буде готуватися до Всесвітнього дня прибирання, який відзначатимуть 20 вересня. Наші учасники дійсно, маючи маленьку теорію, будуть робити величезну практику і вже в кінці вересня знову повернуться на Рівненщину для того, щоб підвести підсумки і поділитися, як вони, маючи такі теоретичні знання, об'єднали громаду, владу, бізнес, засоби масової інформації, активізували громадян. Минулого року до Всесвітнього дня прибирання долучилося 71 тисяча людей із 64 громад Рівненщини. Таким чином область стала лідером в Україні. Власне, це і було причиною, чому цьогоріч тренінг проводять у регіоні. Всесвітній день прибирань тепер буде стало проводитися завдяки прийняттю резолюції ООН на Генеральній асамблеї. Раніше проводилося 3-ю суботу вересня кожного року. Протягом вже 10 років поспіль. Захід організували за підтримки Міністерства молоді і спорту України, а також Управління у справах молоді і спорту Рівненської ОДА. З організацією Let's Do It Ukraine ми співпрацюємо вже не перший рік, тому у нас вже є досвід проведення подібних заходів в попередніх роках, і тому це було для нас природньо, коли, скажімо, організація звернулася до нас з пропозицією провести такий захід саме на нашій території, ми однозначно відгукнулися на це. Тож 28-29 вересня молодь України знову завітає на Рівненщину, аби підбити підсумки Всесвітнього дня прибирання та виконаної роботи впродовж 2 місяців. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.